Майже протягом 4 годин засідали хуські районні обранці. Депутати обговорили низку питань. Серед них освітні, проблеми у сфері медицини, майнові та внесли зміни до районного бюджету. Приймали зараз важливі звернення до депутатів Верховної Ради, до Кабінету міністрів, звернутися в зв'язку з тим, що дуже мало коштів спрямовується на Закарпатську область на вирішення проблем з дорогами. І депутати звернулися, я думаю, що це важливе рішення. Також прийняли важливе рішення, заслухали інформацію начальника, виконуючого обов'язки начальника відділу поліції в Пуському районі, в зв'язку з тим, що є багато нарікань на роботу, і заслухали, внесли якісь свої корективи, щоб покращити роботу поліції в Пуському районі. Заступник начальника Хуського відділу поліції доповів про стан законності, боротьбу зі злочинністю та охорону громадського порядку. За його словами, рівень злочинності порівняно з минулим роком знизився у кілька разів. Підтримав його і голова райдержадміністрації Назарій Павлій. Якщо взяти, до прикладу, крадіжки за аналогічний період, у 2015 році у нас були 323 крадіжки, у 2016 році 199 крадіжок. Якщо брати грабежі, їх у 2015 році було 12, у 2016 році їх 9. Розбоїв було 10 у 2015 році. У 16-му їх 2. Також обранці обговорили програму запобігання розповсюдженню африканської чуми свиней у Хуському районі, звернулися до депутатів Верховної Ради і внесли деякі зміни до бюджету. Щодо останнього, то окрім того, що виділять кошти на освіту, медицину, погашення заборгованостей, також виплатять заробітні плати працівникам відділів та управлінь райдержадміністрації. Приймати кошти на матеріальні підтримки працівників, які не отримують зарплату вже 2 місяці. Кошти слідчим чином. Фінансове управління райдержадміністрації. 56 714 гривень. Однак найбільш емоційно обговорювали питання розподілення коштів на відновлення котелень у 3 школах району. За словами депутатів, відділ освіти Хуської РДА розкрадав гроші, спрямовані на ремонт цих котелень, поза як кошти були виплачені ще у серпні, а роботи виконані тільки на папері. До того ж, директори Липецько-Полянської, Заломської ЗОШ та Потучанського НВК підтвердили, що ніякі роботи з поточного ремонту шкільних котелень не здійснювалися. Не дивлячись на це, все одно хотіли, щоб пропали на цій ситуації, пояснив. Я вам відповідаю. За заявою депутатів Хуської районної ради, із розкрадання коштів, виділених на ремонт шкільних котелень, Хуська місцева прокуратура порушила кримінальне провадження. Окрім цього, на засіданні сесії районні обранці вирішили створити спеціальну комісію із числа депутатів, яка б так само займалася вирішенням цієї проблеми. Депутати піднімали багато питань, є спірних питань. Ми на підставі цього ми створили тимчасову контрольну комісію, яка визначить факти, чи були якісь факти зловживання службовим становищем, чи не були. На підставі висновку тимчасової контрольної комісії ми будемо приймати якесь рішення. Окрім цього, депутати також проголосували за внесення змін до програми і забезпечення фінансовими, матеріально-технічними та іншими ресурсами Хуської райдержадміністрації.